над нацизмом у Європі. Над нацизмом у Європі, дню примирення та пам'яті, дню перемоги вишуканий міський комісар міста, підполковник Чекута. Державний прапор підняти! Звільнення на прапор! Справа піднять государственный флаг України. Флаг города Сєвєродонецька предоставляется неоднократным победителем и призером городской игры «Зорница» с 2011 года, бронзовым призером областной «Зорницы» 2013 года, победителем городской игры 2014 года, участником команды средней общеобразовательной школы номер 18 Валерия Лихине, Богдану Марчукову, Анне Косенко и Ивану Петренко. Областной военно-гражданской администрации полковник Юрий Юрьевич Клименко. Секретарь Сєвєродонецького городского совета Андрей Анатольевич Гавриленко. Заместитель городского главы города Сєвєродонецька Сергей Федорович Терешин. Начальник областного управления молодежи и спорта Антон Михайлович Волохов. Начальник отдела образования Сєвєродонецького городского совета Ольга Григорьевна Каширина. Начальник отдела молодежи и спорта Сєвєродонецького городского совета Юрий Алексеевич Кузьменко. Директор Сєвєродонецкого детско-юношеского комплекса «Юность» Анатолий Федорович Половинкин. Представители городских и областных средств массовой информации. Военно-патриотическая игра «Сокол». Я хотел бы от имени городского главы Казакова Валентина Васильевича поздравить всех вас с участием в очередном ежегодном проведении этой игры. Пожелать всем вам успехов, пожелать всем вам показать уровень ваших теоретических знаний, уровень вашей командной, слаженной, дружной работы. И пожелать всем победить, пожелать всем показать свои самые высшие результаты, показать, насколько вы можете дружно, грамотно, слаженно преодолеть все те препятствия, которые сегодня вас будут ждать на этом конкурсе. Удачи всем, успехов. Ну и хотелось бы, чтобы мы закончили сегодняшний этот конкурс, сегодняшнюю эту военно-патриотическую игру с победами и без победы. Важкими чорними хмарами, брязкання мечів, списів, кров. Все це злилось в один суцільний строй. А козаки, козаки бились, мов леви могутні, за віру,
за щастя своїх дітей, за маленьку Україну. І ніколи, ніколи не буде погонцям на землі українській. Які ж плани! Стогнала земля. Небо вкрилося важкими чорними хмарами. Брязкання мечів, списів, кров. Все це злилось в один суцільний стон. А козаки, козаки бились могливі могутні за віру, за щастя своїх дітей, за неньку Україну. І ніколи, ніколи не буде погонцям на землі українській. Обережніше, не співаємо друг друга. Так, всі здали? Молодці. Друге запитання.
Увага! Спочатку відповідь на перше запитання. 29 квітня 1934 року. Друге запитання. Яке промислове підприємство стало першим у селищі Лісхімбуд та вже 3 листопада 1935 року видавало необхідну будівництву продукцію? Час. Це силікатний завод. Увага! Третє запитання. Увага! Третє запитання. Назвіть першого гетьмана, який створив на острові Мала Фортиця першу Запорізьку Січ у 1556 році. Час. Ім'я та прізвище. Бережніше. Без трав. Це Дмитро Вишневецький. Увага! Наступне запитання. Хто з гетьманів України став засновником та організатором Української козацької держави, очолив боротьбу українського народу за незалежність проти Польщі у 1648 році? Час! Увага! Це був Богдан Хмельницький. Керівникам, перестаньте подходить к командам. Пятая школа. И кто там сейчас только что мелькнул? Внимание. Олег Викторович, следим за дисциплиной уже. Можно? Одночасно. Увага. Наступне запитання. За гетьманством кого відбувся у 1659 році погром московського війська під Конотопом? Час. Відмінники якісь прям. Це Іван Виговський. Увага! Наступне запитання. У боротьбі за незалежність України з Польщею та Московією одному із гетьманів довелось йти на союз з Туреччиною. Турецький султан обіцяв признати самостійність України, шанувати українську віру та звичаї, але вимагав за це податків. Хто був цим гетьманом? Час! Відповідь гетьман Петро Дорошенко. Наступне запитання, на мій погляд, сьоме. Назвіть
гетьмана-вигнанця, який створив першу демократичну конституцію України. Час. Могли б уже не приймати. Быстрее надо бежать. Закривай. Це Пилип Орлик. Увага, ще три запитання. Ребят, послухайте мене. Зараз буде запитання, і там треба бути, ну, воно якось потрійне запитання. Назвати, що це, потім число місяць, а потім рік. Увага, запитання. Що є основним законом України? Назвіть дату його прийняття. Що? Число, місяць, рік. Увага! Ну, основним законом України є Конституція. 28 червня 1996 року. Дев'яте запитання. Тут повинна теж бути тройна відповідь. Розумієте ж. Назвіть символіку держави Україна. Укажіть заодно, що там, як воно. Не буду більше підказувати. Тризуб. Це синьо-жовтий прапор, і це гімн «Ще не вмерла в Україні». У нашому конкурсі буде зараз лунати останнє запитання, але я прошу, коли воно пролунає і ви дасте вірну відповідь, залишайтесь на місцях, бо потім ми надамо слово судді спортивного орієнтування. Почули всі? Отже, десяте запитання. Назвіть авторів слів та музики національного гімну України. Ім'я, прізвище. Павло Чупинський, автор музики Михайло Вербицький. Молодці!